ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Три авто з іноземною реєстрацією розмитнили на Хмельниччині. Про це повідомив заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук. За його словами, процес митного оформлення відбувався за новими правилами. Митне оформлення транспортних засобів, які ввезені громадянами в період з 1 січня 2015 року до 25 листопада 2018 року, так звані, як їх в народі називають, євробляхи, здійснюється безпосередньо на митному посту Хмельницький центральний. Для того, щоб провести таке митне оформлення, громадянам необхідно звернутися сюди, доставити транспортний засіб безпосередньо сюди до нас в зону митного контролю і подати декларацію з сплатою відповідних платежів. До декларації додаються необхідні документи, зокрема, документ, що підтверджує право власності на цей транспортний засіб, документ, який підтверджує вартість цього транспортного засобу, документ, який свідчить про те, що транспортний засіб знятий з обліку в країні, звідки він сюди прибув. І обов'язковою умовою є необхідний документ, який підтверджує право власності. Більше про нові правила розмитнення автівок дивіться у випуску новин о 19-й. Розгляд судової справи народного депутата України другого скликання Івана Рудика вдруге відкликали. Таке рішення сьогодні ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Підозрюваний у справі до зали суду не з'явився. Його адвокат Юлія Шафікова під час судового засідання прочитала пояснювальну записку від імені підозрюваного. Чоловік своєї провини не визнає та вимагає закрити розгляд справи. Наступний розгляд суд призначив на 13 грудня. Нагадаю, Івана Рудика підозрюють у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Під час затримання Іван Рудик відмовився проходити тест-драйв. Це стало причиною судового засідання. Шість актів про порушення закону про автомобільний транспорт склали сьогодні у Хмельницькому працівники управління Укртрансбезпеки області. Про це повідомив старший державний інспектор відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Олег Вакалюк. За його словами, сьогодні вранці працівники управління Укртрансбезпеки в обласному центрі перевірили технічний стан 40 автобусів. Така ж перевірка відбулася нині у Кам'янці-Подільському. Щоранку з території колишнього автопарку виїжджає 20 автобусів, що курсують містом, та 40 машин приміського сполучення. Кожен автобус, котрий виходить у рейс, перевіряє автомеханік. При заїзді перевіряється досконально і при виїзді досконально перевіряється. При заїзді досконало перевіряють і при виїзді досконало перевіряють. Посилили вимоги. Якщо ви пам'ятаєте, є євростандарт – Євро-1, Євро-2, Євро-3. Значить, гума тут на зиму перезута вся. Так що проблем тут немає. Водії стараються. Ну, всіляки буває. Поїздив трохи, там десь тяга ослабла. Підказали, він поїхав і виправив. Так що люди аби як не працюють. Та що люди спустя рукава не роблять. Олександр Білецький 2 роки працює водієм на 22-му маршруті у Хмельницькому. Каже, стежить за тим, аби транспортний засіб був справний. Поломок таких основних нема, стараємося, дивимося за автобусом. Саме головне – це рульові механізми, колеса, тормоза. Так, все. Лампочки, все, що горіло, все, що працювало. Щоразу перед виїздом на маршрут водій зобов'язаний обстежитися у лікаря. Якщо у водія тиск 150 на 100, керувати громадським транспортним засобом він не може. Також забороняється керувати, коли апарат показує щонайменше 0,3 проміли алкоголю у крові. В журналі відмічаємо водія, фамілію, ім'я, отчество, які жалоби є, міряємо тиск і обов'язково відмічаємо время. Походженням медогляду. Водій приходить, дає скарги, там серце болить, голова болить, насморк, температура, то ми звільняємо і даємо направлення водію в поліклініку до лікаря. За словами старшого державного інспектора відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Олега Вакалюка, під час ранкової перевірки виявили кілька несправностей. На даному заході сьогодні було перевірено близько 40 автобусів, складено 6 актів порушення законодавства про автомобільний транспорт. Основні такі порушення – це не працюють задні ходові вогні, не працюють сплавочисники, відсутня в омивачу вода, додатково встановлені сідушки і один факт – це позагаражне зберігання транспортного засобу.
Олег Вакалюк додає, водіїв за порушення не штрафують. Акт складається на перевізника, і якщо впродовж року буде виявлено те саме порушення, власник транспортного засобу змушений буде платити 680 гривень штрафу. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр підготував нову концертну програму до новорічно-різдвяних свят. Про це повідомив його художній керівник Тарас Безнюк. За його словами, такий концерт колектив влаштовує щороку. Тарас Безнюк додає, цього року підготували нові твори. Концерт відбудеться 12 грудня о 18-й в Хмельницькому міському будинку культури. Вхід вільний. Є такі твори, які традиційно ми їх також виконуємо з року в рік, це такі як попурі на новорічні теми і гурту Аби, і в лісу родилась ёлочка, як то кажуть, і новорічні твори. І програма така цікава, вона включає твори і наших українських композиторів, і такі як Френка Сінатра, в цьому році зробила наголос більше творів Френка Сінатри, Елли Фіцджеральд. І наших українських композиторів. Завершилось перше коло дитячої юнацької футбольної ліги в Хмельницькій області. Про це розповідає заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнецов. За його словами, це змагання серед вікових груп юнаків 2003 і 2004 та 2005 і 2006 років народження. На лідируючих позиціях ті команди, які загалом приймають участь вже не один рік. Ось це дитячо-юнацький футбольний клуб «Поділля», дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, місто Хмельницьке і Нетішино. Також добре почали ці змагання команди ДЮСШ номер 2 міста Кам'янець-Подільського і команда «Патріот». Це військовий ліцей, які в минулому році тільки взяли участь в наших змаганнях, а вже виступали в фінальній частині. Микола Кузнецов додає, друге коло змагань розпочнеться в квітні 2019 року, де по три кращих команди з кожної підгрупи зіграють у фіналі в червні місяці. Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках новин. До побачення!